До середины октября на Харьковщине объявлен карантин. Там сейчас вспышка африканской чумы свиней. Что это значит? Это значит, что всех свиней на Харьковщине должны вырезать и сжечь. А мясо это не должно попасть в другие города. Должны и как на самом деле? Ну, мы же знаем, что это не одно и то же. Может ли зараженная свинина попасть на прилавки Харькова и даже Киева? Паша Посохов проверил, как контролируют карантинную зону. Продают ли мясо на рынках, несмотря на категорический запрет? И сможет ли он провести свинину с вирусом чумы через пост охраны? Це осередок зараження свиней чумою. Селище на Харківщині з недоброю назвою – Бабаї. На місцевому базарчику шукаю свинину. За легендою хочу влаштувати шашличний бенкет під час чуми. Свиней забрали по всьому поселку. Кілька бабусь торгують шкарпетками і помідорами, а ось м'ясо. Однак бачу тільки птицю. Яку ви продаєте? На другого м'яска, як класнику. Не знаєте, може так хтось десь продає чи щось? Ні, у нас є карантин. Що за карантин? Ну, свинину не можна торгувати. Ні, такі запретили. А що? Ну, вроде бы какая-то эпидемия. Не текует. Никто. Другой альтернативы нет. Может, кто-то знает, как у вас есть. Спробую розпитувати усіх підряд. Можливо, хтось з-під прилавка продає чумне м'ясо. А у вас не поставлялась свинина, а то приїхали шашлик, будемо одягати, у вас карантин, оказується. Нема у нас нічого, ми тільки овочі. А помідор. І раптом... А ось і перший порушник. У карантинній зоні, де заборонений будь-який продаж свинини, жінка сама пропонує свіжину. Веде мене через дорогу до власного прилавка. Потенційно чумна свинина лежить просто посеред вулиці. Ось вона, захована під ганчіркою. Ось кусок подворка і м'якоть. Цей подворок у мене був 120, я вам посчитала по ціні м'якоті. Ви поняли? Угу. 234. Візуально м'ясо має вигляд свіженького, тобто свиня забита вже під час чуми. Підозрюю, що жіночка приховала кількох своїх поросят. При цьому в радіусі 20 кілометрів усе поголів'я тотально знищують. Точніше, мають знищувати. А знаєте, як саме? Свиней убивають і спалюють. До речі, часто використовуючи шини, аби горіло добре. А потім закопують на глибині, увага, 2,5 метрів. Чому ж служби контролю не догледіли? Якщо вдасться вивезти м'ясо за межі карантинної зони, обов'язково вкажу на якість їхньої праці. Карантинне м'ясо я купив, тепер буду його ховати, щоб вивезти із зони карантину. А в мене ж 2,5 кіло. Не просто кладу у багажник, а ще й підіймаю перекриття і ховаю свинину під запаску. Готово. Навколо карантинної зони 3 пости. На кожному чергують поліція і спеціальна служба контролю за карантином. Зупиняти повинні кожну машину. Обшук не обов'язковий, а от дезінфекції за правилами не оминути. Та чи помиють мені хоча б колеса? Просто проїжджаємо, дезінфікувати машину ніхто не збирається. Без дезінфекції і огляду лишаюсь не тільки я. Подивіться, усі машини виїжджають без зупинок та обробки. Можливо, працівники диспоста на обіді? Попереду доїдуть машини, їх ніхто не чіпає. Просто проїжджають повз. Через півгодини повертаюсь у Бабаї, даю охоронцям другий шанс. Знову пробую вивезти те саме карантинне м'ясце. Мою машину по-свинськи ігнорують. Працівники є, техніка є, а до машин діла нікому немає. Повертаюсь до деспоста, вже наховаючи камери. К вам можна поснімати роботу вашу? О, дивіться, подіяло! Нарешті працівники розпочинають робочий день. Їхали, ви не обробляли. А ми не обробляли, періодичні... ми приймали десь средства. Та й технічні паузи, да, у вас такі виникають? Пускається, да, як дивиться? Ну, звісно. Це ось доріжка, по якій мають йти пішоходи. Вона також оброблена спеціальним розчином. І проходиш, і ноги твої не переносять інфекцію. Да? Ден проходити вперед, щоб був ти не інфікованим. А тепер я нещадно борюсь зі слідами інфекції, яку я міг підхопити у Бабаях. Поруч чергує поліцейський, чомусь у старій формі даївця. Досматриваєте? Да, просимо машини, щоб пред'явили, відкрили. Особисто я двічі проїхав повз цього поліціянта. Щось я не помітив, аби мене хтось намагався зупинити.
Так само, як і десятки інших машин. Я от смотрю, як би машини ви останавливаєте, але не досматривайте, як би ну, місце ліг... знаєте, вже ліга чи як? Не те, що місце. В тому, що їдуть грузові машини, в яких можна було б перевозки цих машин. Сподіваюся, лабораторії перевірять, чи справді мої 2,5 кіло інфіковані вірусом африканської чуми. Але на мене чекає розчарування. М'ясо у нас не перевіряють, у нас перевіряють підматеріал. Це потрібно відібрати лімфатичні вузли або трубчату кость. От падежа. А не може бути нам на там, м'ясі то, що потрібно? Ну, согласно інструкції, ми не виділимо з м'яса. Очуміти, в лабораторії не працюють зі звичайним шматком свинини. Тобто, якщо ви купили м'якоть або ребра, а потім в них засумнівались, дізнатись, чи інфіковане воно, неможливо. Виходить, нелегальне м'ясо може бути і на ринку вашого міста. От і перевірю харків'ян, чи хоч хтось засумнівається у походженні м'яса та чи попросить у мене на нього документи. Для експерименту купую справді безпечну свинину з відповідними паперами, аби людей не потроїти. Це не карантинна, яка працює, це та чума вроді. Все перевірено, на кожному, навіть на салі. Жінка запевнила, перевіряли не тільки м'якоть, як зазвичай, а й усі інші туші свинини, з яких можна виділити чуму. Але я наполегливий. Може, наоборот, подійшов і далі би карантин. Вони ж відключають за це, не дай Бог. Реверця придбав по 70 гривень за кіло. Знижую ціну до 50. Пропоную бабусям на стихійному ринку. Не знаю, це родителі вдома зарізали. Парити ребра бабусям не вдалося, тож йду до житлових будинків Павлового поля, одного зі спальних районів Харкова. Свині на ребра. Здається, дівчина зацікавилась. Дешево віддають, родителі зарізали, треба продати. 50 гривень кілограмчик. А це за те, що ви землі продаєте, так це нормально, так? Наверное, карантинне, так? За несанкціоновані свинячі ребра мало не отримав по власних. Але вже за 5 хвилин до мене підходить клієнт, який мріє про дешевий шашличок. На базарі по 70 гривень, віддаю по 50. Заберете? Так. Да. Не карантинне, воно не інфіцирує, нічого. Там це надумане все, так що пойдемо, спасибо. Усього за 40 хвилин я продав усе, але м'ясо справді могло бути отруєним. Під час експерименту лише одна дівчина обурилась через підозру на чуму. Чому карантинне м'ясце може так легко опинитись на вашому столі? Везу подарунок контрольній службі. Ті ж самі 2,5 кіло свинини із бабаїв. От хочу передати подарунок, власне, я приніс службі вашій. Чого у вас свиняча? Це м'ясо свиняче, от, яке, власне, я купив у бабаях і вивіз звідти. Боюсь, що воно... інфікований, я таке їсти не буду. Серйозне порушення карантину на прохідній сприйняли як жарт, кличуть начальство. Не маю права приймати в связи з законом о корупції, всі ці моменти будуть розглядатися в зовсім другій плоскості. Я прийняв все, ну, є определенний порядок. Якщо ви так взволнованы, я можу зараз зв'язатися з ветклінікою городською, і вони там перейдуть в лабораторію, які уничтожать. По суті, через халатність служб чумне м'ясо промандрувало усією Харківською областю. Працівники поліції, які там стоять на посту, також ну, стояли десь в стороні, своїми справами займалися, по телефону розмовляли. Це їм якось дозволяється, ми так десь протягом години їздили туди-сюди. Будь ласка, скажіть дату, і ми за цим фактом проведемо перевірку. Я надав усі дані. Вивіз м'яса із зони – це ж порушення правил карантину. Та мені його пробачили, адже це був експеримент абзацу. Кожна машина має доглядати ще якась? Кожна машина. Попросите працівників, щоб вони ретельніше. Бо ми надамо їм вказівки для якісного несення служби на цих санітарних постах. Добре, що я свинину навіть із машини не діставав, щоб не поширювати заразу. І тепер ми її утилізуємо. В продаж на столи вона не потрапить. Ні. Зараз проведу, так би сказати, при вас його утилізацію. Чоловік засипає м'ясо борним вапном і пакує у спеціальний контейнер. Далі чому свинину спалять і захоронять у відведеному місці. М'ясо було забране, не заражено і... далі буде утилізуватись, правильно? Так, відведення в правильному порядку. Отже, оскільки перевірити, чи заражене м'ясо африканською чумою неможливо, а карантинні зони охороняють аби як, свинина звідти може опинитись і у вас на столі. Тож зараз краще купуйте м'ясо лише на офіційних базарах, які мають довідку ветлабораторії та печатку.
оказывается.